Роботи з реконструкції дошкільного закладу, що на вулиці Хоткевича, 11А, перебувають під особистим контролем міського голови Руслана Марцінківа. Дитячий садочок дуже потрібен цьому мікрорайону, цей мікрорайон розростається. Це вулиця Хоткевича, це вулиця Миру, це вулиця Молодіжна. Тому потреба є. Дуже добре, що ми його повернули в власність комунально-територіальної громади міста Івано-Франківська. Роботи доволі складні, адже від старого приміщення залишилися лише стіни, тож тривалий час проводили демонтаж старих конструкцій. Зараз працюють над встановленням даху та віконних блоків. Ніяких затримок ні з боку підрядника, ні у питаннях фінансування наразі немає. Тож сподіваються вже цьогоріч прокласти інженерні мережі, реконструювати трансформаторну підстанцію, виконати загальні будівельні роботи в котельні, добудувати сходовий майданчик. Відкрити садочок планують наступного року. Є у міської влади і інші плани стосовно споручення дитячих закладів. Зараз дуже активно в Крахівцях будується другий дитячий садочок. Ми Китниця, який планує першого вересня, на викінчені завершення в селі Угорники. Дитячий садочок тут будується, проєктується, зараз відбуваються тендери в мікрорайоні Каскад, біля епіцентру, в Опришевцях. Ну і ще один обітний план – це переселення управління освіти на нову вулицю Новгородську, і там реконструкція цього дитячого садочка. Політична воля є. Також ми шукаємо, ведемо переговори про інші садочки, особливо ті, які були свого часу в 90-х відчужені від комунальної громади, все-таки повертати до громади, так як зробили це. Щодо інших робіт в обласному центрі, то варто звернути увагу на ремонт вулиць, більшість яких не ремонтувалися десятиліттями. Щайно, що ми ставимося до цього позитивно, класно, бо ну йдемо до Європи, ну це ж якби, самі бачите, краще ходити по Бруківці хороші, чим ходити по Шутрі, який ніяк не влияє, ну, не способствує для наших ніг. Дуже добре, багато в парках це багато зроблено, от тако брусчатка виложена. Це за границю я був в Португалії 4,5 роки, там так також гарно. От да, взяти це, йдеш додому, алея по діагоналі парку зроблена, йдеш собі, дуже добре проходити. Це от... Роботи з благоустрою ведуться на даний час у різних частинах міста. Можемо роботи щодо благоустрою території міста Івано-Франківська. В роботі 30 дворів зараз. Зокрема, за цю адресою Вовчинецька 202-206 іде реконструкція двора. Тобто продовження також цього року планується продовження реконструкції цього скверика. В цьому мікрорайоні також буде споруджений сучасний спортивний майданчик. Тому цей район стає таким одним з найпривабливіших міст Івано-Франківську. Роботи не зупиняються, роботи тривають. Робимо благоустрій, ви бачите, території, в тому числі і дороги, і тротуарів. Хто пам'ятає, можливо, цю територію, тут були жахливі ями, неможливо було перейти дорогу. Сьогодні це зовсім інша територія. Надіюся, що роботи будуть завершені в найкоротший час. І ми побачимо зовсім інший двір.